На Хмельниччині визначили найсильніших рукопашників. На це звання претендували понад 150 спортсменів з Нової Ушиці, Летичева, Старокостянтинова та самого обласного центру. Соревнования проходили по 4 версіям. Це версія легкий контакт, дозований контакт, ката з оружием, ката без оружия. І ми вперше впроваджували прийоми самооборони та прийоми першого тура для возрасту 14-15, 16-17 років. Перше місце у всіх версіях виборола Ліза Осідлевич. До турніру, каже дівчина, наполегливо тренувалася, а тому результат не здивував. На цих змаганнях був перший тур, це захист самооборони. Я виборола 4 перших місця у розділах ката без зброї, ката зі зброєю, легкий контакт та дозований. Так само 4 нагороди завоювала Аня Самсонова. Якщо контакти далися легше, каже дівчина, то у катах було важко. Другі місця в мене були за ката, адже на тренуванні треба було більше тренуватися, відпрацьовувати. А перші місця в мене за бої, був легкий контакт, дозований, там трошки було легше. Ці нагороди, до слова, ексклюзивні, адже, кажуть у обласній федерації, готували їх виключно до чемпіонату області. Ми спеціально робили ексклюзивні грамоти, плакат, такі от медальки, для того, щоб, ну, якби для спортсменів це праздник, тому і на довгу пам'ять вирішили відлічити їх такими цікавими наградами. Та відзнаки не фініш, а тільки старт, принаймні для найсильніших рукопашників області. Через кілька днів у них розпочнеться навчально-тренувальний збір, а через 2 тижні хмельницькі рукопашники захищатимуть честь Хмельниччини на всеукраїнському рівні. Всі, хто зайняли перше місце, вони попадають в состав збірної, це 22 чоловіка, і будуть представляти Хмельницьку область на чемпіонаті України. Тетяна Кукуріка, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.